Час новин на АТР. Ви дивитеся «Заман». 9 березня, п'ятниця. Я Софія Бляєва. Вітаю вас. Організаторів виборів президента Росії в окупованому Криму чекають українські санкції. Про це повідомляє Міністерство закордонних справ України. У повідомленні говориться, що над розширенням санкційних списків в Україні будуть працювати після проведення незаконних російських виборів в окупованому Криму. Україна буде працювати над розширенням санкційних списків після проведення виборів в Криму. Політичні наслідки – це як мінімум невизнання правомірності проведення виборів на території тимчасово окупованої АРК. Європарламент не відправлятиме офіційних спостерігачів на заплановані вибори президента Росії і Азербайджану. Про це повідомляється на їхньому сайті. У заяві мова йде про те, що якщо будь-який член Європейського парламенту ухвалить рішення спостерігати за цими виборами, то це буде його особиста ініціатива, і він не має права робити від імені парламенту Євросоюзу жодних заяв. На одиночний пікет проти релігійної дискримінації і обшуків в ісламських центрах вийшов у Києві біля будівлі СБУ столичний адвокат Ібрагім Татієв. За його словами, він уважно вивчив інформацію, яка стала публічною після обшуків в мусульманському центрі у Києві, виявив низку порушень у діях силовиків і вимагає їх розслідувати. По этой модели в России сначала подбрасывали так называемую запрещенную литературу, а потом от имени мусульман взрывали российские города, дома, здания, и гибли люди. Следующим раундом будут взрывы, чтобы нагнетать обстановку в Украине. То, что нужно нашему северному соседу. Група українських силовиків увірвалася у мусульманський культурний центр у Києві 6 березня. Серед них були працівники прокуратури, СБУ та поліції. Свідки запевняють, саме вони підкинули, а потім нібито знайшли заборонену літературу. Обурення діям правоохоронців висловив і голова Меджлісу Рифат Чубаров. За його словами, дії українських силовиків повторюють сучасну схему роботи російських спецслужб, зокрема проти мусульман в окупованому Криму. Нині ж юристи Ісламського культурного центру у Києві готують позов до суду про порушення прав працівників центру. Абдулла Ібрагімов, який зник при в'їзді в Крим напередодні після обіду, знайшовся сьогодні під ранок. Він їхав з Херсона до Криму і в призначений час після обіду не повернувся додому. Його телефон був відключений. У різних окупаційних органах рідним давали суперечливу інформацію. Пізніше правозахисники з'ясували, що увесь цей час Абдуллу Ібрагімова утримували на КПВВ «Армянськ». Там його допитували і побили представники ФСБ, і лише вночі відпустили. Причина затримання нині невідома. Сейчас мы здесь, в полиции, никаких заявлений не писали. Это будет написано уже непосредственно Абдуллой о том, что он был избит, и заявление о преступлении, о том, что к нему применялись противозаконные меры. Это будет уже сделано завтра утром. Он настолько избитый, даже не в состоянии объяснить, как он доехал и что с ним. Ми продовжуємо згадувати події 4-річної давнини в Криму. 8 березня тисячі жінок на півострові вийшли на мітинги за мир і проти окупації Криму. 9 березня знову мітинги проукраїнських громадян, переважно біля пам'ятників Тарасу Шевченко. Саме того 9 березня 2014 року відзначалася 200-та річниця від дня його народження. Тим часом російські загарбники втілювали плани захоплення півострова Крим. Як розвивались події у ці дні, далі без коментарів.
такое? Опомнитесь, люди! Я за мир и за Украину. Не входить в составы участковых и окружных избирательных комиссий, не давать своего согласия на включение в списки избирателей. На улице надо выходить и показывать свое отношение к референдуму. Я не вижу их будущего в этой стране, которую нам собираются сделать. Зо 3 десятки українських інтернет-ресурсів в окупованому Криму повністю або частково недоступні. Про це повідомляється у звіті Кримської правозахисної групи. Там перевірили доступність сайтів через мережі 5 різних провайдерів в 5 кримських містах – Білогірськ, Севастополь, Сімферополь, Керч і Ялта. Заблокованими, зокрема, виявилися такі інтернет-ЗМІ, як «15 хвилин», Цензорнет, Європейська правда, Громадське радіо, Укрінформ та інші. Також правозахисники з'ясували, що сайт телеканалу АТР блокується у Керчі, Ялті та Сімферополі. Результати моніторингу, йдеться у заяві, підтвердили тенденцію подальшого обмеження свободи слова в Криму. Елітні багатоповерхівки замість кедрів і кипарисів. Вчора просто на пляжі Приморського парку в Ялті почали зводити чергову висотку. І це попри заборону будь-якого будівництва на південному березі Криму. Скандальний проєкт пов'язують із підприємцем Сергієм Климовим. Він також причетний до будівництва комплексу багатоповерхівок в сейсмонебезпечній зоні на Холмі Слави у Ялті. Місцеві мешканці переконані, копати котлован у Приморському парку саме 8 березня почали не випадково. Попереду 4 офіційних вихідних, і будівельники планують встигнути виконати певний об'єм робіт, необхідних для легалізації об'єкта. Керівнику Центру звільнення полонених офіцерський корпус Володимиру Рубану оголосили підозру і звинувачують у підготовці теракту. Його затримали напередодні на контрольно-пропускному пункті Майорськ у зоні АТО. У заяві СБУ стверджується, що Рубан намагався перевести через лінію зіткнення зброю та боєприпаси. На фото і відео, оприлюднених у мережі, видно гранатомети, міномет, заряди до нього, десятки автоматів, гранати та набої. Володимир Рубан став відомий в Україні як посередник у переговорах із терористами з ОРДЛО. Він часто їздить у Донецьк та Луганськ, є помічником Віктора Медведчука та має звання генерала. Затримання Рубана прокоментував генеральний прокурор України Юрій Луценко. Він давно був під ковпаком в СБУ. Зараз його спробують відмазати. В інтернеті вже розганяється хвиля, що Рубан – зв'язковий Порошенка в ОРДЛО, хоч його зв'язки з Медведчуком відомі з 2014 року. Робиться це для того, щоб його відпустили, щоб злякалися дискредитації президента і не посадили. Аварія у Польщі. Мікроавтобус з українцями буквально розчавила вантажівка поблизу Перемишля. Водій та пасажир на передньому сидінні загинули на місці. Ще 4 українців шпиталізовані до найближчих лікарень. Усі постраждалі працювали на реконструкції моста у сусідній Старій Бірчі.
До місця призначення вони не доїхали якихось 500 метрів. Водій вантажівки, місцевий мешканець, експертиза показала, що він був тверезим. Встановлено, що водій буса з невияснених причин виїхав на зустрічну смугу, внаслідок чого і сталося зіткнення. Скандал на інаугурації президента Чехії Мілоша Земана. Церемонія відбулася напередодні. Група депутатів чеського парламенту, не чекаючи закінчення, демонстративно вийшли. Так вони протестували проти нападок президента на громадське чеське телебачення та інші незалежні ЗМІ. Земан, який нещодавно переміг у президентських виборах, відомий своєю проросійською позицією. Він публічно підтримав анексію Криму у 2014-му, а згодом виступав за зняття санкцій ЄС проти Росії через агресію проти України. Президент у Чехії має переважно представницькі функції, його вплив на зовнішню політику обмежений. Кіно біля виборчих урн в окупованому Севастополі у день виборів російського президента Путіна 18 березня планують зняти документальний фільм про події лютого-березня 2014 року. Стрічка отримає назву «Літопис російської весни» і планують її знімати на 135 камер операторів-волонтерів. Знімальні майданчики розгорнуть біля виборчих дільниць. Просто перед тим, як проголосувати, кожен виборець матиме змогу пригадати, завдяки якому з кандидатів він завдячує так званому поверненню Криму у Кремлівську гавань. Кіно фінансово та технічно підтримує підконтрольна Москві влада Севастополя. Сьогодні 204-та річниця з дня народження Тараса Шевченка. У Києві до пам'ятника Кобзарю несуть квіти. Щоправда, цього року не обійшлося без політики навколо цієї дати. Біля монумента Шевченку зібралися прихильники Міхеїла Саакашвілі на розмову з президентом Петром Порошенко. Сам гарант станом на зараз на традиційному покладанні квітів не з'явився. Інцидентів між протестувальниками та поліцією не було. Не пускали, потом пустили. У меня предположение прямое, что его не будет уже. Це всі новини на цей час. Наступний випуск «Заман» вже менш ніж за годину. Залишайтеся з АТР.